Серед найпоширеніших форм експлуатації дітей – жебрацтво, трудове та сексуальне рабство. Але саме неналежна несвоєчасна ідентифікація та проблема, яка заважає ефективному захисту і прав неповнолітніх громадян, розповіла заступник голови правління Тернопільського жіночого клубу «Відродження нації» Марина Пасічник. І такі випадки є в нашій області. На території нашої області було два випадки, коли діти були в ситуації торгівлі людьми. Перший випадок – це жебракування, а другий випадок – коли дитину використовували в трудовому рабстві. І ці дві дитини отримали статус, вони пройшли повний курс реабілітації реінтеграції і змогли повернутися. Дитина, яка займалася жебракуванням, вона була вилучена з сім'ї і вона знаходиться зараз в іншій сім'ї, і цю дитину всиновили. І інша особа, яка була ситуація торгівлі людьми, вона вже вийшла заміж, народила дитину і успішно проживає, зараз знаходиться в декретній відпустці. Але це стало можливо завдяки тому, що дуже чітко спрацював національний механізм взаємодії і державні органи, і правоохоронні органи, і громадянське суспільство. Ідентифікація дітей, які постраждали від торгівлі людьми, складний і тривалий процес, мовили учасники дискусії. Інколи на це йдуть тижні, а то й місяці. Зрештою, подолати складний посттравматичний синдром можуть далеко не всі. У значній мірі це залежить від професіоналізму чи непрофесіоналізму тих людей, які працюють з дітьми із груп ризику, а також недосконалого законодавства. Де межа втручання працівника служби в ту чи іншу ситуацію, що можливо зробити. І друге, психологічне, це безпосередньо, якщо такий випадок є, то встановити його. Але якщо ми говоримо про безпосередньо покарання, то тут вже питання йде кримінальної відповідальності і тут вже питання правоохоронних органів. Якщо такий випадок відбувся, то наше завдання – забезпечити захист прав дітей і надати їм відповідну психологічну допомогу. Ці діти мають право на захист і допомогу. Розміщені у спеціальних закладах, призначені опікуна. Проте, зазначають правоохоронці, часто байдужість громадянського суспільства стає на заваді ідентифікації цих маленьких громадян, які стали жертвами торгівців людьми. Коли громадяни, будь-яка людина, коли бачить, коли маленька дитина чи мама маленьку дитину стоїть і жебрає гроші, в таких випадках ми рекомендуємо звертатися на гарячу лінію 102, негайно ж прореагує патрульна поліція, вони виїдуть, вилучать дитину, в даному випадку доставлять в центр соціально-психологічної реабілітації, якщо ця дитина від 3 років, і відповідним чином вони повідомлять і службу справ дітей, і органи, і наш відділ ювенальної превенції, тоді вже ми будемо визначатися і проводити перевірку, чи є в даному діянні той мами чи тата склад злочину. Зростає роль об'єднаних територіальних громад, які мають брати активну участь в ідентифікації дітей, жертв торгівлі людьми, їхній соціалізації, кажуть фахівці. Зрештою, лише спільна співпраця громадських організацій, органів влади, суспільства допоможе подолати цю проблему. Форм роботи достатньо. Соціальні проекти, рейди, конференції. До речі, в Тернопільській області діє поки що єдина в Україні спеціальна програма протидії торгівлі людьми, зокрема дітьми. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.